Спокуса буває різною. Я спокусилась на керамічні вироби Олександри Пасічник і вирішила спробувати власноруч щось виліпити з глини. Поїхала я у село Давидківці Хмельницького району, де проживає керамістка. У результаті цієї зустрічі у мене вийшла ось така тарілка, підставочка та піалка. Але давайте усе по порядку. Я чесно зізнаюся, я чистий листок. Я ніколи не працювала з глиною. Не знаю, Саша, що ми будемо сьогодні робити і як це в мене вийде, будемо пробувати. Так? Я впевнена, що все вийде, тому що людина, яка хоче створити власними руками щось особливе, і вона вкладає в цю душу свою енергію, в неї обов'язково вийде щось просто неймовірне. Спочатку ми добряче відлупцювали глину об стіл, аби вона була слухняною. Таким чином прибрали зайве повітря. Керамістка каже, що бульбашки у глині можуть зіпсувати виріб під час висихання та випалу. В принципі, вже досить, тепер її треба розкатувати. Як на варенички, тільки нам потрібно, щоб в нас вийшло коло. Максимально велике коло. Потрібно зусилля. Дуже багато докладати, якщо чесно, так. Для того, щоб створити з такого кавалку глини коло. Так? Так. Але вона піддається дуже легко. На якому етапі своєму житті ти зайнялася саме гончарною справою? Насправді не так давно, близько року-півтора тому. Просто я зрозуміла, що те, чим я займаюся, це мені не до душі. Я була комірником на одній частній фірмі. Я раптом зрозуміла, що я хочу працювати з глиною. Чому? Я згадала, що в дитинстві, коли я приїжджала сюди до своєї прабабушки, приїздила я з Донецька, я там народилася і до 10 років я там жила. Сідала, брала глину, ліпила з неї, там різні грибочки, будиночки, ще щось. Я ще качаю. Так, 0,5 у нас є? Не знаю, напевно. Так, можливо, ще немає. Все. Достатньо? Все. Так, чудово. Тепер ми робимо композицію. Композицію ми робимо з оцих листочків і з цього, можна сказати, що це відгук літа. Ми робимо таріль. Так. Коли ми вже поклали, наприклад, оце як основна частина композиції, ми можемо довершити її листочками. Зараз ми зробимо цей відтиск, який робиться качалочкою. Тепер ми беремо і акуратненько його достаємо. Принаймні те, що дістається. Вже можна не боятись витягувати. Так. Клас! Клас! Це буде просто шикарно. Що може бути краще, ніж відтиск природи? Природа досконала. Глина – це саме те, що мене заспокоює, напевно. Те, що мені допомагає знайти свою внутрішню якусь гармонію. Коли я працюю з глиною, чи коли я, наприклад, розмальовую її, я просто втрачаю лік часу, я його не відчуваю. І я думаю, що це для мене основний показник того, що це моє, що мені це подобається. З моєю тарілкою що? Значить, тарілочка, вона буде сушитись від 3 до 5 днів. Угу. Потім... Тобто я її зараз не заберу? Ні. Я вам її привезу. Добре, добре. Потім я її ще зашліфую, в пічку поставлю, випечу при температурі 1100-1150. Зі шматочка глини, що залишилися від тарілки, я зробила ще підставочку. На сам кінець Олександра навчила мене, як правильно декорувати поливою керамічну піалку. 2 тижні у мене пройшли в очікуванні. Нарешті майстриня привезла мені мої готові вироби. Це були неймовірні естетичні відчуття. Я назвала таріль «Дерево роду». Чесно, хочу ще.